Якісні дороги і хороша інфраструктура – візитівка будь-якої країни. Для українців традиційно це ахіллесова п'ята і головний біль. Наразі уряд питанню реконструкції вітчизняних автошляхів приділяє особливу увагу. В першу чергу фінансово. 46 мільярдів гривень цього року виділили на ремонт доріг. Причому 11,5 мільярдів – це автошляхи місцевого значення. Наступного року запланували ще більшу суму – 56 мільярдів гривень. Якість і контроль за виконанням ремонтних робіт – перш за все, кажуть в уряді. Коли я бачу неефективне використання ресурсів, або порушення технологій, або інші моменти, які не дають відповідної якості, я вважаю, що це для нас, для всіх виклик. І тому було доручення Державній аудиторській службі перевірити кожну область, кожну дорогу. Я би хотів, щоб кожна гривня, яка виділена сьогодні державою, потрапила в якісне дорожнє покриття. Робота кипить, кажуть в Укравтодорі. 63% плану на 2018 рік вже виконали. Приміром, у 2016-му було відремонтовано лише 14% доріг, а у 2017 році – 36%. Зросли не лише темпи робіт, але й вимоги до якості. І конкуренція серед компаній-підрядників тепер значно жорсткіша. Якщо ще 3 роки тому в Україні працювало лише 10 підприємств, то у 2018-му – 40. Ми кардинально змінили систему проведення тендерів у дорожній галузі. Усі 100% тендерів проходять у системі ProZorro. Раніше найбільш корумпований та закритий процес закупівель тепер став відкритим та прозорим. Не дуже хороші новини для перевізників. Фури з вантажем відтепер важитимуть. Для уникнення махінацій і збереження вітчизняних автошляхів. Роками перезавантажені фури завдавали нищівного удару і старим, і щойно відремонтованим дорогам. А от для районних центрів новини втішні. Дороги, які раніше не були на балансі у громад і навіть при наявності коштів не могли бути відремонтовані, прогнозовано з початку наступного року уряд таки передасть на баланс районів.